Солонович это был. А вот момент-то какой! 1-1! Павел Клинье! До мене прийшов тренер в клас, зайшов і запитав, може хтось жадає поспробувати себе у футболі. На ті часи це був футбольна школа номер 5. Ну, я прийшов туди, мій перший тренер Расолька Юрій Веніамінович був. І він сказав, що ось у вас зараз 40 хлопчиків, з вас буде гуляти, а майже що 3-5 чоловік. Тільки, ось, я бачу тільки так. Коли я прийшов перший раз на футбол, була така дивна історія, я забив перший гол, перший тренування забив гол, я бігу до свого батька одразу, обдимаю його, кажу, що ось я забив, а до мене підійшов тренер і почав розповідати, що ти забив гол у свої ворота. В інтернаті у Дражні, це було саме, де я був у Оголі маленький він. Ну, а потім, от якраз 5-6 років я опинився тут у Ленінському районі у Ложці, вже з'їхав туди. Коли був маленький, завжди кожне літо проводив у бабулі. Бабуля сама з Воложенського району, а мать що на межі з Гродненською областю. По-перше, мій батько ждав вельми, щоб я, скажімо так, гуляв у футбол. Ось були такі дві цікаві історії. Моя мать ждала, щоб я танцював, був танцором, або гімнастом. Вот. А мой батько настоял, что ось повинен быть футбол и все, повинен быть мужицкий вид спорта. Ось мой перший тренер, він мені завжди казав, що ти тільки нападник, ти, ну, маленький сам раніше у мене, скажімо так, були амбіції бути тільки нападником, забивати голи. Я мені казав, що ти будеш видатним нападником, тільки не кидай футбол, завжди люби його і до тебе все прийде. Гуляв за школу і отрималося так, що потім трапив гуляти за район Ленінський. І перший раз, ось, як сьогодні пам'ятаю, дали 20 рублів, на старі 200 тисяч було. І я такий приходжу, так само радісний, там, ось я заробив сам, ось там. Ну там батьки завжди вони посміялися, пожартували надо мною. У мене було таке почуття, це був наш перший матч мой з Суперторпедою в першій лізі за Столбці. Мы тогда проиграли, там 5-0 крупно мы уступили. И у меня было такое почуття, чомусь, що ось через некоторий час я там опинуся. Я от не знаю, з чим це було зв'язано, я просто глядів, і мені так, по-перше, мені сподобалася емблема клубу. Мені сама форма сподобалася, у вас тоді вона була просто шиковна. І я так не звернув увагу, думаю, ось такий симпатичний саме речі клуб, тим більше з Менську, я сам з Менську. І думаю, що може мій льос буде такий, що я там і буду гуляти. Не білоруською, давай не білоруською. Рихтувати треба, не треба. І ми пішли з тобою ось, так скажем, з пилу, з жару, скажем так, і з тобою, і записали це відео. Тому для мене немає ніяких бар'єрів, скажем так, для того, щоб вибрати російську, білоруську. Я буду розмовляти вольно і на білоруській, і на російській. Батько з Витебської області, мене там мій дід. Я думаю, що це було під час Наполеону. Тоді хтось, мені здається, що хтось вирішив зостатися, і моє прозвище ніяк зайшло до сьогоднішніх днів, скажімо так.